чекали ми на футбол, що продовжиться у нас буде третє коло чемпіонату України в другій лізі, де грає Поділля. На жаль, його не буде третього кола, тому що ПФЛ вирішила, що футбол не потрібен. Ну як воно вирішило? Воно не вирішувало це питання, воно скинуло на плечі представників команд, зняло з себе відповідальність таким чином. Питання було, чи продовжувати, чи може залишити так, як є, після другого кола, і чекати вже нового сезону. Таким чином, футболу у нас не буде, тому що більшість була проти. Це було очевидно, що деякі команди, особливо з верхньої частини турнірної таблиці, будуть проти продовження. Ну, ти знаходишся на першому місці. Ну, в принципі, навіщо тобі ризикувати і втрачати це місце у третьому колі? Так само, наприклад, друге місце. Є команди знизу, які розуміють, що дуже високо вони вже не стрибнуть десь там на призові місця, і витрачати час, сили, гроші, фінанси на це все їм теж було не цікаво. Звісно, вони теж проголосували проти. За були, звісно, представники команд, які були всередині турнірної таблиці, які на щось розраховували, які розраховували поборотись за призові місця. Серед них було і наше Хмельницьке Поділля. Як ми вже знаємо, воно було за продовження чемпіонату. Та, на жаль, більшість була проти. України з футболу в другій лізі. Ну, я, чесно кажучи, розчарований, да, тому що я спортсмен по натурі, і я не розумію, як можна в будь-якому спорті щось вирішувати не за спортивним принципом. Да. От в моєму розумінні, це якщо ми граємо 90 хвилин футбольний матч, ми виграємо на 70-й хвилині і виходимо, кажемо, ну все класно, ми виграємо там 1-0, зупиняємо на 70-й хвилині матч, ми виграли, класно. А матч має тривати 90 хвилин. Тобто завдання компетентних футбольних органів, які отримують за то заробітну плату, і велику заробітну плату, там в рази і в рази більшу, ніж, скажімо, міський голова, і в десятки разів більшу, ніж будь-який чиновник, в тому числі і журналіст, да? І вони не можуть знайти вирішення, ну це свідчить про їхню фаховість і компетентність. Найпростіше було все зупинити і сказати, що ми турбуємося про здоров'я. Звичайно, що ми турбуємося про здоров'я, але є питання спортивного принципу. І взагалі треба було чемпіонат визнавати як такий, що не відбувся, і все. Ну, але так не можна робити. Да, в будь-якому випадку має домінувати спортивний принцип, якщо ми говоримо про спорт. В будь-якому випадку так само треба турбуватися і про спортсмена. Якщо він півроку не грає, він втрачає свою кваліфікацію. А це так само б'є і по його подальшій працездатності, і по його можливості заробляти кошти. Да? Тобто тут треба баланс було шукати і по здоров'я, і про здатність людини працювати. Якщо футболісту зараз 30-32, і він планував ще 3-4 роки заробляти і годувати свою сім'ю, і він зараз півроку не пограє, його кваліфікація, я думаю, що ви прекрасно це розумієте, дуже сильно впаде. І, відповідно, оплата праці його дуже сильно впаде. І питання, чи він взагалі зможе з наступного сезону команду для себе знайти. Багато нюансів є, тому я за спортивний принцип. І завдання компетентних людей було знайти баланс між здоров'ям і знайти баланс між спортивним принципом. Для того вони заробітну плату отримали. І хорошу заробітну плату отримали. До речі, продовжуючи спортивну тематику, спортивна інфраструктура просто в фантастичному зараз стані. Центральний газон стадіону Поділля не був ніколи, напевно, таким за час свого існування. Він нас просить футболу, ну, але, на жаль, поки немає.